англійською це слово звучить fear, українською страх. Я думаю, це то відчуття, котре турбує практично всіх. Але є такі люди, котрих просто воно задавлює. Настільки задавлює, що цей страх перекриває повністю їм видимість реального життя. Люди настільки собі починають багато уявляти під час того, коли бояться, що це уявлення просто перекриває їхню реальність. Реальність того, як вони сприймають життя. Страх просто нищить цих людей. Страх призводить просто до тих ситуацій, коли люди перестають відчувати землю під ногами. Страх призводить до того, що люди починають боятися того, чого по суті і нема. Подумайте, чого саме ви боїтеся? Можливо, ви просто боїтеся самі себе, того, що у вас в голові. Справа в тім, що якщо оглянутися довкола себе, життя насправді дуже примітивно просте і зрозуміле. А от все, що ви додаєте згори, це ваше бачення, ваш слой вашого уявлення. Це якраз і може бути страх, переживання. Це можуть бути різні візуалізації найгірших ситуацій. І знаєте, що найгірше? Вважайте. Тому що ці візуалізації, чим більше вони в вашій голові, тим більший шанс, що вони можуть статися наявно. Тому моя вам пропозиція. Старайтеся перебудувати свою голову так, щоб в вашій голові першочергово був імпульс позитиву. До останнього вірте в добро. До останнього вірте в те, що має статися краща ситуація. Оце і буде вашою нагородою, тому що ви побачите, що з часом те, в що ви вірите, мається на увазі добро, воно також почне ставатися. Це буде для вас маленьким чудом, яке буде вам Всевишній давати згори. Справа в тім, що Бог якраз дає людям те, в що вони вірять. Люди, по суті, самі моделюють собі, собою, своїми думками, свою реальність. І це вибір самих людей. Вірити в добро – значить і отримувати добро згори. Вірити в погані речі або очікуєте поганих речей – вони перед вами опиняться. Все дуже просто. І разом з тим все дуже важко, тоді, коли ви так говорите. Тому пам'ятайте, потрібно призвичайте себе вірити в добро. В будь-який спосіб. Почніть, наприклад, з сьогоднішнього дня. Постарайтеся. Це дуже важливо. Призвичайте себе. Це не в один день роботи. На цим потрібні місяці. Але прийде один момент, коли ви опинитеся в своїй ситуації і зрозумієте, цей день настав, я щасливий.